Десятки ДТП, тысячи людей без света, километровые заторы. Все из-за снега в западных регионах. Традиционная для зимы погода привела к полному коллапсу сразу в нескольких областях. Как спасались? Давайте посмотрим. Самая сложная ситуация в Закарпатье. Горные дороги замело, на трассе Киев-Чоп выстроились очереди из фур. Чтобы помочь водителям, спасатели снарядили тягачи. К утру с заносами справились, движение возобновили. Но на горных участках дорог до сих пор работает техника. Из-за налипания мокрого снега десятки деревьев падали на машины и провода. Без света оказались около 40 населенных пунктов. Аварийные бригады обещают восстановить электроснабжение до утра. Здебільшого у нас були ускладнення для руху вантажівок на Абранському перевалі Воловецького району. Там і досі рятувальники продовжують буксирувати автівки. Дорожники розчистили полотно, посипали його піщано-сольовою сумішю. Рух автівок здійснюється в нормальному режимі. В Чернівецькій області також повреждені лінії електропередач, на дорогах затори. Одне з деревів упало на спортивну площадку місцевої школи. Ми вдячні Богу, що сталося воно під час вихідного дня, коли немає дітей. Тільки за вихідні з-за непогоди зафіксовані десятки ДТП. Є пострадавші і погибші. Сьогодні легковушка в'їхала в маршрутний автобус. Водитель легкового авто вез людей з монастиря. Він погиб на місці. До границі з Румунією образувались затори. Спасателям приходилось витаскувати машини з сугробів з допомогою тросів. В зв'язку із більшим випаданням і налипанням мокрого снігу водій транспортного засобу не міг подолати значний підйом. Наші підрозділи залучалися 7 разів. В Львовській області із-за снігопада прийшлось обмежити рухання грузовиків. На одній із трас перевернувся рейсовий автобус з пасажирами. Водитель не справився з управлінням. В салоні було около 30 пасажирів. Троє з них оказались в лікарні. Загалом впродовж доби рятувальники здійснили буксирування 58 одиниць транспортних засобів. Це 51 вантажівка, 5 легкових автомобілів та 2 автобуси. Стосовно стану на перевалах Львівської області, наразі там повністю забезпечений проїзд. Спасателі предупреждають, существує угроза сходу лавин, тому просять всіх воздержатися від поїздок в гори. Ольга Пономарюк, Галина Якушко, Марина Коваль. Подробності телеканал «Інтер».